Ужгородець Ігор – ветеран військової служби, воював у складі легендарної Закарпатської 128-ї бригади, був заступником начальника штабу. Каже, після поранення під Донецьком на фронт не зміг повернутися. Вирішив скористатися державною програмою профадаптації і безкоштовно отримати категорію Є у одній з автошкіл міста. Мені сказали в цьому, як і в управлінні, що хочеш на категорію Є перездати. У мене категорія А, Б і С є, а категорія Є немає. Ну, я, звісно, хочу. Для роботи водія фури. Що важко? Трогання з місця, далі движення назад. Габарити, да. Тобі ж, ну, це трошки якось є така, ну. В принципі, передня їзда – це нормально, а задня їзда – це більш-менш. Наразі за програмою підтримки ветеранів перші 8 осіб безкоштовно навчаються у автошколі. Здобувають професію водія транспортних засобів різних категорій. Стартував курс 3 тижні тому. На ділі вона працює ще не повністю, тому що мало видно, люди звертаються в соціального захисту, управління соціального захисту. Ще, може, небагато людей знають про цю програму, бажано, щоб більше знали. Михайло Суддя розказав, як спільно з Департаментом соціальної політики міської ради реалізовує державну програму профадаптації для ветеранів. Працює це так. Це люди звертаються в управління соціального захисту. Там вони приносять відповідні документи. Після того управління соціального захисту збирає документи, які потрібно для навчання. Представляє нам. Ми складаємо списки, готуємо відповідні документи для проходження навчання, реєструємо групу в сервісному центрі, назначаємо час навчання, період і час навчання, люди приходять і займаються. Спочатку теоретичний курс, а після здачі іспиту у сервісному центрі МВС – практикум і знову екзамен. Для учасників за державною програмою усе безкоштовно. Можуть пройти професійну адаптацію особи, які були особи, які звільняються або звільнені з військової служби з числа ветеранів та члени їх родин. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, члени сімей загиблих ветеранів та члени сімей загиблих захисників і захисниць та постраждалих ветеранів Революції Гідності. Подати заяву з пакетом підтверджуючих документів можна до представництва соцзахисту за місцем проживання і вказати конкретно, яким напрямом професійної адаптації бажає скористатися ветеран або член його сім'ї. Підвищення кваліфікації або здобути другу вищу освіту, або іншу просто освіту за іншим напрямком на рівні бакалавра чи магістра попередньої освіти. Предоставляє соціальний захист населення пакет документів, тобто пише заяву і відповідно копії документів, що підтверджують, що це є або ветеран, або військовослужбовець, або член сім'ї загиблого захисника чи захисниць. Далі заключається тристороння угода між учасником, органом соцзахисту і навчальним закладом. В умовах договору прописуються підпункти, де вказуються суми на кожен бюджетний рік. Таким чином проплачується коштом держави весь курс. Автошколи можуть піти в центрі зайнятості, можуть звернутися для підвищення кваліфікації робітничих професій в ПТУ. Це спочатку потрібно звернутися в центр зайнятості, що вони хочуть пройти навчання. Далі вони говорять, за якою спеціальністю вони хочуть пройти. Розумієте, чи це університет, чи це вища освіта, чи це технічно професійна. І далі їм надають, уже відповідно пропонують, де вони можуть здобути цю кваліфікацію чи професію. Строк профадаптації визначається терміном здобуття освіти чи підвищення фаху. При отриманні магістерського рівня вищої освіти на основі бакалаврського вартість навчання не повинна перевищувати 15-кратний розмір прожиткового мінімуму. Ця програма і зараз дуже на часі, тому що, можливо, людина до того часу мала одну професію, зараз по стану здоров'я вона не може працювати за тією професією, і тому в неї є можливість здобути іншу освіту і працювати за іншим напрямком. Наразі заключено 12 договорів, тобто всього 12 ветеранів подали заявки з Ужгорода, Мукачева та Чопа. На Закарпатті у державному бюджеті на цю програму передбачено 612 тисяч гривень. Уся інформація доступна на сайтах Міністерства ветеранів та Департаменту соціального захисту населення.